Доброго вечора. На годиннику 20:30 в ефірі ЮА «Поділля» інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. А далі коротко про головні події цього дня. З плакатами в руках, через що працівники «Хмельницькобленерго» влаштували акцію протесту. Без автобусів і маршруток. Хто допомагає селянам дістатися Хмельницького? Подружжя з Городочини вирощує модний овоч за книгами минулого століття. 60 працівників акціонерного товариства «Хмельницькобленерго» та громадської організації «Майдан Хмельниччини» вийшли на акцію проти зміни керівництва «Обленерго». Про це Суспільному розповів голова обласної профспілкової організації Незалежної галузевої профспілки енергетиків України Олександр Макаров. За його словами, на акцію вийшли працівники, які перебувають у відпустках, відгулах в зв'язку з карантином. Інспектор ГУ НП в області Денис Гаєвський сказав про участь в одиночному пікеті кожен особисто повідомляв поліції. Більше розповість Світлана Поробок. Присутні на акції працівники акціонерного товариства «Хмельницькобленерго» вимагають не звільняти виконувача обов'язки генерального директора Олега Козачука та не призначати нового директора Валерія Гапонова, і якого ніхто з працівників не бачив, каже голова обласної профспілкової організації Незалежної галузевої профспілки енергетиків України. Ні, ми його не бачили, але чули поки негатив тільки про нього. За словами Олександра Макарова, в області в «Обленерго» працює 3,5 тисячі осіб. Одна з них – Леся, яка перебуває нині в оплачуваній відпустці на час карантину та прийшла підтримати акцію. У нас є зарплата достойна, постійно виплачується. Зараз такий критичний стан в Україні. З цим коронавірусом зарплата для нас – в першу чергу. Василь Липко приїхав на акцію з Литичева. Я вважаю, що зараз є інтереси монополістів і наших олігархів. Захоплення влади, зміна менеджменту, доведення підприємства до банкротства і за приватизація за низькою ціною. Поліцейські, котрі наглядали за дотриманням порядку на акції, порушень не зафіксували. Всі дотримуються соціальної дистанції, всі в засобах індивідуального захисту, тобто порушень карантинних вимог, встановлених постановою Кабінету міністрів України, наразі немає. Свої вимоги, каже голова профспілки, учасники акції передають в управління Мін'юсту, де сьогодні відбувалася колегія. За словами директора з управління персоналом і юридичних питань АТ «Хмельницькобленерго» Андрія Пилипенка, наглядова рада, в складі якої більшість представників фонду держмайна, який володіє 70% акцій «Хмельницькобленерго», порушила законність процедури звільнення і призначення керівника стратегічного підприємства. Мова йде про якесь управлінське рішення, яке прийняла наглядова рада. У нас на сьогоднішній день тексту цього рішення немає. Секретаря наглядової ради тексту цього рішення немає. В особи, яка нібито згідно з цим рішенням була звільнена з посади генерального директора, тексту цього рішення також немає, але фонд якимось дивним чином це рішення має. У фонді Держмайна України в Києві Суспільному сказали направити інформаційний запит, що ми і зробили. Наразі у Хмельницькому регіональному відділенні фонду про ситуацію навколо «Хмельницькобленерго» пояснюють так. Фонд Держмайна України володіє пакетом акцій, є органом управління пакетом акцій в акціонерному товаристві, але, на жаль, ми на місцях, я не володію жодною інформацією щодо будь-яких дій. Олег Козачук каже, зміна керівництва має відбуватися прозоро та на конкурсній основі. Щоб призначити генерального директора, відповідно, має відбутися прозорий конкурс і після цього погодження Кабміну і призначення нового керівника. Зі слів Олега Козачука, він звертався неодноразово в фонд Держмайна за роз'яснення. Ні на одне звернення, підкреслюю, відповіді немає. Всі, а звернення були від наступних категорій. Від мене особисто, від мого адвоката, від групи народних депутатів, від громадськості і від засобів масової інформації. Коли ухвалене членами колегії управління Мін'юсту буде на користь зміни керівництва, Олег Козачук каже, позиватиметься. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Аби поспілкуватися з Валерієм Гапоновим, ми зв'язалися з Державним науково-дослідним та проектно-вишукувальним інститутом НДІ «Проект реконструкція», де чоловік працював до 28 квітня 2020 року. В установі з кореспондента Суспільного взяли контактні дані та пообіцяли передати їх Валерію Гапонову. Наразі кореспонденти Суспільному готові у будь-який час почути його думку щодо ситуації, яка сталася навколо його можливого призначення.
Вагітну жінку, в доньки якої виявили COVID-19 і яку розшукувала поліція, знайшли. Поліцейські Хмельницького міського відділу поліції встановили її місце перебування та доставили до Хмельницької міської інфекційної лікарні. Про це Суспільному розповідає начальниця відділу комунікації головного управління Нацполіції у Хмельницькій області Інна Глега. Наразі у жінки відібрали біоматеріали на ПЛР-тест. Про це сьогодні повідомив на брифінгу заступник голови Хмельницької обласної адміністрації Роман Примуш. Додає, тестування на коронавірусну інфекцію дітям та працівникам Полонського соціально-реабілітаційного центру для дітей, де перебувала дівчинка, в якої виявили COVID-19, наразі ще не проведено, додав посадовець. Коло контактних осіб зараз в полонному – це 33 особи, тобто це потенційні контактні. Знову ж таки скажу, що дитина перебувала на ізоляції, тому ми не можемо сказати, що весь заклад, але для перестраховки ми сьогодні весь заклад вважаємо контактними особами і відпрацьовуємо весь заклад, щоб не допустити поширення захворюваності в цьому закладі. Нагадаємо, 14 травня вагітну жінку з двома неповнолітніми дітьми поліція виявила у чагарниках на вулиці Прибузькій у Хмельницькому. Двох дівчаток було вилучено та доправлено до Полонського центру соціально-психологічної реабілітації дітей. 16 травня в однієї з них було лабораторно підтверджено COVID-19. За добу в Хмельницькій області не було виявлено жодного випадку захворювання на COVID-19. Про це Суспільному розповіла начальниця управління інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю облдержадміністрації Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Загалом станом на 19 годину в області офіційно зареєстрованих 267 випадків на COVID-19. З них 72 особи одужало та 9 померло. Автостопом та автівками знайомих дістаються присадибних ділянок батьківської хати у селі та місті жителі Хмельниччини, відколи в рамках карантину були припинені пасажирські регулярні перевезення. Про це Суспільному розповів один із перевізників Сергій Говоровський. Каже, люди шукають будь-яку можливість добиратися у міста та села області. Подробиці далі. На цих кадрах видно, як шукають попутку у напрямку Кам'янця-Подільського. Жителька села Правдівка, що на Ермолинеччині, Євгенія, іноді приїжджає до міста на закупи. Каже, просить сусіда, коли той їде на авто до міста, взяти її з собою і забрати назад. Людям дуже тяжко, тому що от як їхати і треба, якщо треба. От чоловік вже від нового року, йому треба аналізи здавати, немає як їхати. Хмельничанка Надія чекає на родичів, котрі завезуть її у село Магничівка, що у Ярмоланецькому районі. Каже, туди до карантину був один приватний рейс на день. Мене моя машина зараз забере, я сяду своєю, ну як, родичі мене заберуть. У мене бабушка живе, старенька бабушка, то я їду до неї. Туди і назад, от заїду, завезу її харчі і вернуся назад. Це і самої машини. Бабушка старенька на зиму, я її забираю до себе. 90. Вона ще мені город сапає. Часто їздить в село пенсіонер Микола з Хмельницького. За його словами, іноді доводиться стояти годину, щоб хтось зупинився та підвіз у потрібному напрямку. Одна машина з 50 може стане, а може і сотні. Водії є різні на маршрутках, теж можуть не брати. Це таке діло. Щодня на роботу до обласного центру їздить на авто з села Нижні Вовківці Іван. Каже, дорогою підвозить людей до міста і назад. Додає, що дотримується санітарних вимог. Підбираю завжди людей, бо ж людям немає як добиратися. Автобуси, транспорт не ходить. Люди всі в масках, бо я зразу, коли беру людей, запитую з людей, чи є їхні власні маски. Так стараюсь не брати. У мене є в автомобілі, звісно, маски запасні на всякий випадок, якщо вже не буде в людей. Продовження заборони на регулярні пасажирські перевезення вважає несправедливим перевізник з Хмельницького Сергій Говоровський. Чому сьогодні одне можна працювати, можуть заробляти, а законні перевізники, водії, диспетчера, касири сьогодні сидять вдома і не можуть заробити собі власне на життя. В контексті автобусів невеликої місткості до 8 чоловік, яким сьогодні не потрібно ніякі дозвільні документи, на них не розповсюджуються жодним чином ці обмеження. Боротися з нелегальними перевезеннями легковими авто юридично неможливо, каже заступник голови Хмельницької облдержадміністрації Сергій Ткачук. З приводу нелегальних перевізників, дійсно, і в нас там вже виїзди деякі здійснювалися, і заходи з поліцією здійснювалися. Реально
те, що відбувається через бла-бла-кар на легкових автомобілях, то притягнути до відповідальності, на жаль, сьогодні неможливо в рамках тієї нормативно-правової бази. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Кореспонденти Суспільного зв'язалися з начальником управління Укртрансбезпеки у Хмельницькій області Віталієм Дзюбою, аби отримати роз'яснення щодо ситуації з нелегальними перевезеннями. Він відмовився від коментарів. Тимчасово виконуюча обов'язки старшого інспектора прес-служби патрульної поліції Роксолана Вавренюк каже, за період дії карантину патрульна поліція не виявила нелегальних перевізників області, тому жодного протоколу з цього приводу не складено. Минулими вихідними вперше після пом'якшення карантину запрацював блошинний ринок у Хмельницькому парку імені Івана Франка. Які особливості роботи ринку після послаблення карантину, дізнавалась Тетяна Ворожцова. Кожу італійську хорошу. Шкіру італійську, хорошу шкіру. Ставлю латунну фурнітуру. І сам шию. Так розповідає про свій товар Ігор Чабанов. На ринку він продає ключниці, гаманці, усе виготовлено зі шкіри. Чоловік каже, це його хобі, яке переросло у невеличкий заробіток. Виготовляє речі власними руками. Чесно говоря, це для хмельничан. Чесно кажучи, для хмельничан це ковток повітря. Все рівно це не так гроші, як спілкування. І невелика підтримка фінансова. Щось продається. Щонеділі з 9 години ранку і до 12 тут збираються поціновувачі старовини і колекціонери. На тротуарі викладені посуд, господарський реманент, монети, значки радянської доби, радіотехніка, книги. Ціни на ринку різні. Щось вартує кілька гривень, а щось кілька сотень. Все залежить від терміну давності речі, розповідає хмельничанин Костянтин Лебідь. І додає, це специфічний базар. Відкрив цей базар. Кожна людина має, який, знаєте, помер, дідусь, бабуся померла, куча всього того, як називають, мотлаха. Для когось це мотлага, для когось це находка, розумієте? Ну, це базар такий, інтересний базар. Люди на розстоянні стоять, так як на базарі, от, в очному базарі, на толкучки. Ігор Демецький тут торгує більше 10 років. Чоловік каже, це його заробіток. Я приходжу, бо я без роботи, мені 6-й десяток вже, і пенсію я не отримую. Значки, книжки. То, що є в мене вдома, то я і продаю, за це я і живу. В зв'язку з карантином, ми скільки? 70 днів вже не працюємо, грошей нема, їсти нема вже почти нічого. Так що треба виходити і торгувати якось. В управлінні торгівлі Хмельницької міської ради торгівлю у парку імені Івана Франка вважають прямим порушенням, каже начальник управління Руслана Сідлецька. Насправді це ніякий не ринок. Це ярмарок з продажу книг та колекційних предметів. Отак він у нас прописаний в 30-му рішенні. А так як зараз карантин, то проведення будь-яких ярмарків наразі заборонене. І він там просто не може бути і зараз проводитись. Крім того, останнім часом там є така тенденція, що крім книг і колекційних товарів там продають чи просто звичайні речі. І це, я вважаю, ніяк неприпустимо, особливо на території парку. Я вважаю, що на це мали би звернути увагу, особливо правоохоронні органи. За дотримання хоча б тих самих карантинних вимог. Директор Хмельницького комунального підприємства «Муніципальна дружина» Роман Цибалюк каже, цей ринок стихійний, несанкціонований. Умов ніяких ніхто з продавців не дотримується. Він там бути не може. Ми відпрацьовуємо спільно з працівниками Нацполіції і, в принципі, ми вже зафіксували факт даний порушення карантинного режиму. І в майбутньому ми це все врахуємо, створимо робочі групи, так звані рейдові групи, і обов'язково відпрацюємо. Ми будемо реагувати, відповідно складати адміністративні протоколи за порушення карантинного режиму, стаття 44 з позначкою 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Ми продовжуємо наш інформаційний випуск. Хмельничани Владислав та Лідія Бігуни, уродженці Городоцького району, вирощують в селі своїх батьків за ваденцях різні овочі і фрукти. Та перший овоч, який достиг 2 тижні тому – спаржа або ж аспарагус. Господар розповідає, спаржа в селі росла та її називали холодок і додавали до букетів, а не їли. Про те, що аспарагус – цінний і дорогий овоч, господар каже, дізнався кілька років тому. Відтоді спаржа на столі родини бігунів щодня. З перших днів травня.
Аспарагус, або ж як його називають українці, холодок, ріс і в садибі батьків Владислава Бігуна в Городоцькому районі. Це був один кущ для букетів на урочисті події. Тепер подружжя вирощує 50 кущів спаржі, щоб їсти. Тут, у селі Завадинці, на батьківському вісці, подружжя Бігунів, з-поміж інших овочів і фруктів, вирощує спаржу або ж аспарагус. Раніше його вплітали в фату нареченим, додавали до букетів та тримали на квітниках задля естетики. І ніхто не здогадувався, що це їстівна рослина. Про те, що пагони аспарагусу можна їсти, першим в родині дізнався господар. У мене є підручники по садівництву, думайтеся, 1901 року. І там вона, спаржаця, вже є. Я колись собі подумав, бачите, буржуя можна було, а нам, значить, от таким простим селянам ніби чомусь ні. На квітнику взяв і так обережно, щоб не отруїтися, так я його готував, а потім обережно їв. Але до рота, а воно, ну, щось подібне до шампіньйонів. Дружина Владислава Бігуна Лідія розповідає, до того, що холодок можна їсти, поставилася спочатку з недовірою. Осторожно, звісно, попробувала, бо у кожного свій смак. Дивлюся, ну що, гриби не гриби, ну щось схоже. Пагони аспарагус пускає на початку травня. Відтоді родина Бігунів щодня споживає спаржу. Весною завжди хочеться якоїсь салата, ранньої зелені. Це перший овоч, це овоч, який далеко обганяє редиску. Спаржу можна їсти всю і в будь-якому вигляді, каже господиня. Вона готує страви з молодих пагонів аспарагуса кожного разу інші. Зараз нарізає спаржу для зеленого борщу з кропивою. Її всю. І гілочки молоденькі. По крайній мірі, ми все їмо. Владислав Бігун каже, після вареного, тушкованого чи смаженого аспарагусу почувається добре. Я вже в своїм віці не так за смачним ганяюся, як за тим, що я поїв овоч і мені добре. Я його, ну, якби не чую в шлунку, немає якихось проблем. А з медичної точки зору, да я не медик. Я просто люблю бути здоровим. Кілограм пагонів спаржі в українських супермаркетах коштує 278 гривень. Владислав Бігун розповідає, рослина невибаглива і вирощувати її просто. Набрало енергії від сонця. Само росте 10 років на одному місці, а то більш дешево, просто, без ніякої хімії. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Це була остання інформація цього дня. Більше новин шукайте на нашому офіційному сайті або на сторінках у Facebook. Побачимось!